Не всі громадяни за станом здоров'я можуть дійти до виборчих дільниць. В Бориспільській центральній районній лікарні організовано спеціальну виборчу дільницю для тих, хто лікується на стаціонарі. Голова дільничної виборчої комісії розповіла, як відбувається процедура голосування у пацієнтів лікарні. Ходили члени комісії з переносними урнами і списками, з бюлетнями по відділеннях лікарні, і там вони голосували. Всього за списками повинно проголосувати 167 людей. Станом на 16:00 проголосувало 106 осіб. Процес волевиявлення на спеціалізованій виборчій дільниці проходить без серйозних порушень та провокацій. Випадок, що, значить, виборець у списку було не уточнювали номер будинку. Володимир Косинський, Аеліта Дейниченко, Максим Хлопотов. Новини телеканал Бориспіль.